Але зараз вже в нашій студії К краще так правда з цього так, так. заслужений художник України, скульптор... народний народний. народний, народний, народний художник України, скульптор, архітектор, митець, творець Олександр, вітаємо вас. Вітаємо. доброго ранку. Добрий ранок, так хочемо Д... одразу знаєте, спитати, тому що ми вже бачимо цю міні-версію. Я так розумію, цієї це скульптури та це дуже складна і відповідальна праця цілого колективу. Півтора роки ми працювали, ми шукали, ми думали, в якому образі і по Спочатку була ідея створити його воїна, з, з автоматом в такому облаштуванні військовому. Але родичі, сім'я і організатори сказали, що хочемо бати його співаком, хочемо бачити його, його патріотом. Ми, ми, він, його зброя – це голос. І от першу, першу презентацію ми робили у Філармонії у Львові рік назад, якраз на 45-річчя. Було дуже багато позитивних відгуків, дуже багато позитивного думок різних. Mm -hmm. от, ну, Ясно, ми зробили невеличку корекцію, виходячи з побажань сім'ї, рідного брата, двоюрідного брата, керівництва музичного батальйону. І які прийшли потім до висновку, що це пам'ятник він може стояти це просто, він може стояти не тільки в Києві, він може стояти і у Львові він може стояти і біля е, Паризької опери. Це дуже як сказав мій товариш е, Валерій Суботін, це каже надзвичайно потужна скульптура. А він якраз е, людина, яка пройшла, потужна, пройшла оці всі військові репетії, який боліває за душу, вболіває за пам'ятник, дуже багато робить для того, щоб цей пам'ятник був. Є технічні моменти, тому що ця земля, на якій має бути цей пам'ятник, вона в заставі, там судяться, пересудяться, рішення когось там. От, ну, місце таке скажімо, ну, на, на мою думку, ще треба думати, тому що на тому місці, колись був. Будинок терпимості, угу. і воно якби в ямі там. Ну, і все -таки, але все-таки треба ставити, тому що е, повинен бути пам'ятник Василю і в Києві, і у Львові, і в Парижі. Прошу. А зараз місто саме, яке планується. Ну, місце там е, так, так зване місце двох пірот, там, де є Вертинський, і має стояти Василь, це а у... це низь Андрівського звозу. Угу. Ну, ясно, там, що зараз виникають різні казуси, особливо це це Тоси таки впливові галеристи і мистецтвознавці, у них, мабуть, є своя думка, вони в такий спосіб відстоюють свою позицію. О, тобто, позицію збереження, мабуть, історичного середовища є, ну, тобто є такі дві глобальні сили, які між собою починають там, якісь там стосунки визняти: це музичний батальйон і громадськість, саме, мистецька громадськість тобто місця. Чи доречно там ставити їхня позиція, а інших що треба ставити? І от така, от я це наше це для нас характерно. Це для це нас, для нас характерно, характерно, коли і це може затягнутися на роки, бо там суд, потім буде апеляція, потім ще буде. І, хоча вже треба на день народження було б відкривати цей пам'ятник, але я так розумію, що можливо, що треба. На, на день смерті, то, можливо, будемо відкривати і на наступний рік народження От одразу так, знаєте, в... хочеться якось так сказати, тому що це пам'ятник, це реально визначна особистість. Так. Це герой, герой України, і він воїн, і він оперний співак. І це людина, якою варто пишатися, так. І ну я розумію, що є культурна плоскість так, наша там площина. Я розумію, що є архітектурна споруда, які не хочеться там якимось чином порушувати ансамбль, так але тим не менш, у нас є царбав. Окони, які строять, будують там взагалі, не зважаючи ні на що. А пам'ятник ну ясно. Якщо пам'ятник буде більшого розміру, то ну є певні обмеження. Якщо пам'ятник більше там допустимо двох метрів, uh -huh. то це вже по мода художня рада. Це вже повинно бути вирішити місто Уже на найвищому рівні від президента, це повинно бути. Якщо це допустимо ливка скульптура, там до двох метрів, це може бути і без різних узгоджень. А якщо ти вже виходиш на реальний розмір, то це ну, може затягнути роками. Бо треба мати дозвіл. Ви ж не може побудувати будинок, ви не може побудувати там щось інше, що не пов'язано з ну, ваше бажання це ваші бажання. А як повинні рішення відповідних там органів, які це контролюють, так і тут може все бути. Треба фундаменти робити, щоб воно стояло. Треба перерити воду, треба якесь технічне обґрунтування. Всьому цього це поза тим, що. Треба щось гроші знайти. Ага. Тобто питання в тому, що один пенсіонер вже перевів там 76 тисяч гривень на це фантастична людина з Полтави, перевів ці гроші. От. Але я відчуваю, що як, знаєте, буде, може вийти як завжди. Тобто почнеться оця бюрократична тяганина. протистояння, тяганина між громадськістю, мистецькою громадськістю Подолу, Києва. Містина. Ну, на будемо, будемо сподіватися на компроміс. Боснівськ... Ну, на, на жаль, виходить так, що скульптору необхідно не лише створити пам'ятник, ну або ескіз, або якийсь витвір, а ще й пролобіювати його, захистити, розібратися в законах, знайти підтримку, знайти того, хто буде на його боці. Можливо, ще й спонсорів, знайти місце, викупити землю, побудувати пам'ятник. Ну коротше, і повно всього, що в принципі не має, певно турбувати творчу людину, як на мене. Ну треба турбувати. Мене немає нічого, щоб повз е нашому проходить І треба ще вважати, скільки думок, скільки людей, стільки думок. Mm -hmm. Кожна людина має право на своє мислення, але все-таки повинен бути професійний підхід. Треба повинно зробити такий пам'ятник, щоб не було соромно, щоб не тикали. Ви знаєте, зараз там зробили, дивився в новинах в Украї... на українських новинах, що вийшов пам'ятник Альонушки, смішний, ну просто карикатура Страшний, я б бачите, А так? скільки мемів з'явилося? мемів знаєте Я думаю, якщо буде поганий пам'ятник стояти. На Подолі, то мамі буде більше, і це кому вигідно. Це такий спосіб, іде підстава і міського голови, і інших впливових людей, які повинні під це кажуть підписатися. Особливо коли зараз нестабільна і політична ситуація, коли можливо дочасні вибори парламентські і так далі. І так далі, і так далі. Дуже багато нюансів. І тому не можна ризикувати авторитетом людей, які... Підписується під цим пам'ятником. Ну, тобто, цей пам'ятник повинен бути довершеним, мистецько довершеним, бо знайдуться, ясно, основна маса людей не розбирається з скульптурі. Не розбирається в мистецтві. Їм що не покаже, все буде добре. Ну і критикувати за все альомшці. розумієте? при Альонушці. Ну кожен спеціаліст своєї області, але багато людей, які впливаються. У нас є генерали, які займаються е, е, там музичним батальйоном, і у нас є генерали від мистецтва, які зараз почнуть між собою, щоб чуптися, Кому це треба? Ну не Зуміє? можемо не спитати, звісно, і про вартість. Ви казали, що були люди, які там донатили та які спонсорували за власним бажанням. <кій> а щодо державних коштів була <кій> допомога. Мені так здається, що. Можливо, зараз можливо, зараз іде е, таке лобіювання, можливо, державного там, чи бюджетного фінансування якогось не самого пам'ятника, а облаштування, його, там, о, там, де там лавки, підсвітка. Це ясно, що це мільйони і мільйони. От, і чи є в бюджеті на це гроші? От, є, допустимо, я говорив вчора з одним дуже відомим політиком, дуже впливова людина. Людини, яку знають всі, і авторитетом, з якою рахується, він сказав: А чому каже тут? А, а чому не можемо в іншому місці? Чому не можемо піти до президента, якого я дуже добре знаю? Чому не може піти до Сашка Ткаченка, з яким я дружу, міністра культури? Подумати, якщо це така така знакова фігура, то треба думати ширше глобально. Як пам'ятник відкритий, то треба може прийти і Макрон на відкриття там? Ну, Офіційний візит там. Це може бути концерт Філарму в Київській опері, присвячений його творчості, з'їхати сусідньо відомі зірки. Це може концерт в Паризькій опері. Після того, як ми поставимо цей пам'ятник в Києві, ми інший можемо поставити і біля Паризької опери, як так. мріє Вал... Валерій Суботін. Угу. Він мріє, щоб цей пам'ятник ставити не тільки в Києві, не тільки у Львові, а він ще стає і в, в... в... в Парижі. От над цим треба працювати і дипломатам нашим, і міністру культури, і в рамках е, якихось дружніми візитами е, треба робити розмовляти президент з президентом про пам'ятник е, Василю Слібаку в Парижі. Пане лежа, які ще проекти у вас плануються? Найближчим ну найближчим часом ми е, Віталію Володимировичу маємо відкривати пам'ятник, нашим мером, маємо відкривати пам'ятник е, Тарасу Григоровичу Шевченку у Флоренції. Mm -hmm. 에, тобто там теж була така історія. Ну, представляєте, там 에, коли мер побачив наш ескіз, мер 에, Флоренції, тобто є вулиця Київська, це вона на периферії, як у наша десь там. І він побачив скіс, каже, я хочу, щоб ця пам'ятник стояв в центрі нашого міста. І ви всі, тобто, спонтанно. Італійці емоційні сіли, поїхали, кудись дзвони, щось там говорить, люди приходять. Щось там радиться і каже: ми хочемо. Тут є Санта-Марія Дель Фіоре, центральний е, да. собор. Тут є поруч, зразу біля нього є монастир 13 століття. От і давайте на територію цього в італійському дворику поставимо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Це був для нас приємний шок. Там такої тяганини немає, так є дійшовці. там є тяганина. Треба було, щоб була сесія. Але, але дійсно там буде стояти пам'ятник. Так, пам Буде Шевченко. сесія, там повинна бути, там повинна бути. Рішення, ну там тобто, у нас став і поставив. А там, от в чому різниця, там рішення сесії, інше бажання мера, якісь комісії проходять, художня рада проходить те, проходить, те проходить, те проходить. Потім вони дають добро. Потім вони питання, як цю скульптуру привезти туди. Бо це є по-перше, матеріальна цінність, художня, ціність, матеріальна цінність, хто робив, хто давав гроші. На якій підставі ввозиться, платиться податок чи не платиться податок. І це цілий список. Тобто, фактично, цілий рік юридичний відділ а, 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 мерії працював над тим, як от це питання вирішити. Ось, потім питання ми вивожимо старі вулички Флоренції, хотів сказати Львову, вибачаюся. І там вже треба цю скульптуру завести. Там дивилися, міряли, їздили спеціально, щоб воно пролізло. А яка висота? 에, там біля, біля трьох метрів. Ого. О, міряли туди і завести, цю скульптуру, щоб вона там не розрізати. Якщо розрізати, то хто, хто зварить, тому що у вас є дозвіл на роботу в Італії. Тобто, ціла і коли ситуація? вже за часом планується Значить, втанувати? Найближчим часом вже почали ламати старовинний фонтан 18 століття. На місці цього фонтана буде стояти пам'ятник Тарасу Григоровичу. Це серйозно 9 березня історичний це. Запрошуємо вас, де... як інформаційний спонсор, показати киянам, як це все непросто, як це складно. Я до речі, з рупам'ядекантоні ну, дивіться, ви нас запросили офіційно. Ми теж звертаємося <звист�> до керівництва каналу. Дивіться, нас запрошено у Флоренцію офіційно на відкриття пам'ятника. Дуже б хотілося завітати. Як ви з Висвітлимо максимально. сюжети зняти дав, в принципі, ми готові взяти на себе цей тягар. Люди, які не займаються мистецтвом, вони думають, що так просто зробити. Я зробив колись пам'ятник Антонію Феодосію з якого по лаври. Тобто нам треба сказати, давай до Пасхи відкриємо. Там приходиться якраз Ющенко був ну, цим, яко керував. А, а коли вже прийшло, пам'ятник ми зробили вчасно, в день в день, коли сказали, в той день ми йому здали, а потім ще років чотири він проходив узгодження з місцевим архітектором. З архітектором міста, там з якимось градобудівельною комісією. Там цілий список. Це чотири роки пам'ятник стояв на заводі, бо не було документів. Ніхто не хоче. Це є кримінальна справа. Поставити річ, це є кримінальна справа. Люди ж можуть прийти, написати на вас заяву і вас. Пане Я мінімум оштрафують або в тюрму чи поставити. Ми зараз говоримо з вами про такі визначні проекти, а. тому що ви все-таки визнаний скульптор і митець, а. але в той же час є багато початківців, багато хто ще не пройшов такий довгий шлях. як їм живеться в цей карантинний час, з вашої точки зору. Трішки поділіться, тому що мені здається, що сфера творчості, сфера креативності, сфера івентів, наприклад, вона найбільше постраждала під час пандемії. Що взагалі діється у сфері серед ну, художників? Які настрої? Пандемії? Є велика невеличка. Не Проблема, що аматори, так ви скажете, там, чи любителі вони теж хочуть е, жити з мистецтва. І ясно, Зарубляти що вони, так, гроші. вони І тому е, аматорам треба пройти цей складний шлях, коли вони стануть з стануть професіоналами. Коли аматорська робота стає на площі чи на вулицях Києва, це ганьба для Києва. Зумієте? Це обличчя Києва. Кив Київ не повинен бути виставлений роботи, які низького художнього рівня. Нам треба створити. Комісію, нам треба створити художню раду, і нам треба все зробити по закону. По закону, щоб була художня рада, була воля влади перших осіб, Політично, перших так. осіб. Я буду говорити з президентом, я буду говорити з міською головою, я буду з міністром культури, я буду, щоб був дискурс і диспут між. Представниками культури, щоб це було достойне пам'ять, а не просто я хочу, хочу тут поставити, тому що ну, я взагалі так хочу. якщо культура. ви займаєтеся, якщо ви займаєтеся своєю, то ви не є спеціалістом займається думаю, бізнесом чи чимось іншим, то не ви є спеціалістом культури. Віддається це митцям, мистецтвознавцям, зазнавцям, архітекторам. Дизайнером, от, а не просто ваше бажання. Видно, що Олег любить свою справу. Дивіться. І, просто... І видно, що горить не да, горить. Да, тому да. що мистецтво взагалі наші культурні діячі це сильна сторона українська мені здається. Дякуємо за хлопці. Дай Боже, пам'ятнику. Сліпаку. Сліпаку бути так. в Києві і пам'ятник Шевченка і... у Флоренціфлоренці сто Флоренці, 100%. Все. і будемо мріяти про Париж, про Парижську оперу. Будемо прощатися з вами, друзі. Всім вдячні, що ви були разом з нами. Провели ці дві години в нашій компанії. Не забувайте підписуватися на канал Правда Тут в Ютубі. Нагадаємо, що починати позитивно будь-який день ви можете завжди, тому що ми працюємо для вас регулярно. Тому обов'язково підписуйтеся. Як там колокольчик? Дзвоник. Треба Це, Дзвоник. Дзвоник та поставити. Да? Да? Треба лайки, і лайки, та лайки та ж обов'язково. Лайки і ком і коментарі пишіть, що класні ведучі в кінці та кінців. Ну, вже ж. Bye. Uh -huh.